Ви вам надавали дило, батько. Він, по суті, ціле життя прожив великої любові. Йому всі двері відкривались. Це є художник, який приніс європейський мазок на закарпатський колорит. Всі його книги пронизані роздумами, що таке сім'я, що таке митець, що таке дружина, які складні стосунки там виникають, і як стати чи не стати видатним митцем. Мистецтво розглядав як спосіб пізнання світу і досягнення Господа. Кожна людина обирає собі в житті свою формулу. Формулу, яка стає змістом життя. Він обрав такі основні складові, які були для нього рушійною силою. Силою, яка допомогла прожити цікаве, змістовне, багате життя. Він залишив спадок, яким пишатимуться нащадки не одного покоління. Він – майстер. Його життя – це Бог, віра, мистецтво, покликання, любов, натхнення і нескінченність. Чому нескінченність? Що жоден твір не може бути довершеним і закінченим. Ми завжди намагаємося його створити, вдосконалити, але ніколи не можемо досягти цієї мети. Де? Яке мистецтво завершене? Адже воно померло б тої ж миті, коли б стало закінченим, бо тоді настав би кінець. Ні. Ні, ніщо не закінчене. Адже гарним є найкраще те, що вічно живе. Безперервне існування вічних перемін. Форма, колір є життя. Постійна переміна твору є краса. Бела народився в багатодітній сім'ї сільського учителя Михайла Греця. Мати за походженням була швабкою. Позаяк в Австро-Угорській імперії усі службовці присягали на вірність угорській короні, а відтак і змінювали прізвище на угорське, родина Греців стала Ерделі. У перекладі з угорської – лісова країна. Батьки Бейли, повне ім'я якого було Адальберт, мріяли про те, що син успадкує професію батька і вчителюватиме. Тому й віддали сина на навчання до Сікетської учительської семінарії. Бейла був здібним учнем. Добре вчився, мав хист до наук, любив музику, грав на віолончелі. Усе нове цікавило і приваблювало хлопця. Найбільше – малюнок. Це маємо 18-річний Ерделі, який фактично вже малював, будучи студентом, навчався в Мараморош. Він там був, мав можливість студіювати різні, в тому числі і мистецькі, робили начерки, з практики проходили серйозні, і з олівцями, з акварелями. Я бачив цілу низку графічних листів практики, які він виконував в період 1910-11 років. Їх вчили архітектурні мотиви замальовувати, якісь комашки замальовувати. Я бачу, це все зроблено настільки скрупульозно. Особливо видно відношення його, коли він підписує роботу. Ще будучи семінаристом і готуючись до роботи учителя початкових класів, Бейло не полишав думки про те, щоб стати художником. По закінченню семінарії разом з батьком він їде до Будапешту і вступає до Угорського Королівського художнього інституту. На зламі століть в образотворчому середовищі Угорщини відбувалися зміни. Реалізм, романтизм, натуралізм, часом і еклектику змінювали нові європейські напрямки. Нове мистецтво було до душі Бейлі. Серед усіх учителів він ставив на перше місце угорського імпресіоніста Кароя Ференса. Так званого чистого мистецтва почався довгий творчий шлях ще невідомого тоді молодого митця, якого за кілька десятиліть назвуть художником чистої води – Адальберта Ерделі. Thank you.
інтелігентність його, ізисканість. Так він був воспитаний в етичному дусі, естетичному, що коли був у Мюнхені, молодий чоловік його запрошували в великі багаті сім'ї обучати етику. Можна собі уявити, яку треба мати знову підготовку етичної культури, володіти мовою, щоб тебе запрошували викладати етику в таких багатих буржуазних родинах Німеччини. Свою першу творчу практику Ерделі провів у художній колонії в місті Кечкемет. Туди його запросив учитель. Після навчання Байла повернувся додому. Викладати малюнок в Мукачевській учительській семінарії. Одночасно працює директором Мукачевської горожанки. Зміни у житті відбулися водночас із змінами у суспільстві. Перша світова, Сен-Джерманська угода, Закарпаття переходить до складу Чехословаччини. Попри вчителювання, Байло живе з думкою про мистецтво. Але тепер він відрізаний від Угорщини. А для нього саме там, де він вперше відчув і зрозумів, про що він хоче сказати малюнком, був центр його мрії. У 1921 році художники Підкарпатської Русі створюють перше об'єднання художників Закарпаття. Байло активно долучається до організації виставок, переїздить в Ужгород і тут теж вчителює. Творчі пошуки, бажання продовжити навчання спонукають його їхати в Мюнхен. То був 1922. Мюнхенський період, в якому на нього чекали подорожі Німеччиною, незабутні враження, нові знайомства і його ще не написані портрети. Прийшов той, я би сказав, самий великий стрибок у його творчості від художника більш таких строгих напрямків, реалістичних, до модернового художника, що було модно тоді в Європі. Сидячи сам у світло-зеленому залі, Бетховен дивиться вдалечінь. Орел з чорного мармуру хоч і намагається прослідкувати за крилами Бетховена, але мовчить у чорному мармурі. І за ним стигали тільки голови ангелів. Я своїм мистецьким перстнем доторкнувся до ноги Бетховена, його руки, до дзьоба і кігтя орла, погладив голівки ангелів, незважаючи на те, що на таблиці було написано «Торкатися заборонено». Але чи можна заборонити, якщо я наближаюся з почуттям святості, як представник іншої країни, щоб привітати свого великого брата? Його не можна було не любити. Він настільки був красивий, елегантний і такий добродушний, що його не можна було, до нього закохувалися жінки. Він був надзвичайно начитаною людиною. Бувало таке, що він всю зарплату міг роздати, ідучи з училища біля кафедрального собору. Я йому кажу, Біло, бачі, ви ж таку мізерну платню достали, і ви роздаєте всю тату мізерну. А він мені каже так, Мітейку, щоб це... І всі бідні люди мають знати, що таке зарплата. Господи, як ти гарно зробив, що кожній нації ти дав інші прикмети, інші таланти і красу іншого характеру. Це неспокійна душа. Мало що академію кінчив Будапештську. Він вже неспокійний, скоро, вже пізніше, через пару років, вже в Мюнхен поїхав. Далі вчитися. Вернувся, викладав в семінарії учительської. Потім його неспокій був до того, щоб ще більш познавати. Через Міністерство культури Чехії він був направлений у Париж.
Париж дає можливість розвитку, коли він випробує людину. Я певною мірою знаходжу себе в наповненому життям портреті Франца Гальса. Можу себе знайти в кількох роботах Кореджо, Ван Дейка. Мене захоплює глибинність Леонардо, ідеалізм Рафаеля, селянська простота Гої. Але не можу визначити, котра з поміж багатьох гір є тою вершиною, яка б змогла мене перенести з вершка скели у цій кришталевій красі. Він багато взяв у Франції. Це також не можна відкидати. Це і Сезан, його просторові рішення, Матіс, його колористика, наприклад, Матіса. Але не можна говорити, що він їх копіював, повторював. Платна творча відпустка у Париж, згідно з наказом Міністерства освіти, надавалася Адальберту Ерделі терміном з 1 квітня до кінця червня 1929 року. Її тривалість виявилася набагато довшою. Попри те, що життя у Парижі не завжди було легким, були важкі дні, злидні, їх змінювали злети і творчі підйоми. На початку французького періоду у своєму щоденнику він пише: «Я боюся признатися самому собі у тому, що я у розпачі, бо мене тут ніде немає». Він у пошуку. Іноді не вистачає грошей. Так він був десь тиждень-два голоден, а потім, коли вже з ним розрахувалися за чергову картину, він побіг у самий дорогий ресторан, замовив весь перелік у меню, потім замовив таксі, запалив сигару і каже таксистові: «Вперед!» Той каже: «Куди?» «Просто!» Вилле любив життя і умів насолоджуватися ним. Його жага до прекрасного рятувала і допомагала творити. Серед багатьох він умів виразитися. Його виразність помічали усі. Він в Фракові мог малювати картину. У нього нічого не було за нас. Це рідкосне, це ніхто не вірить, але це так було. Ну, така вже натура була в елеганції, ізисканості, що іще й малював отак, і роботи його такі елегантні. Франція стане для Ерделі кращим періодом. Тут він познайомиться з віртуозом гри на арфі та живописцем П'єром Жаме, родоначальником імпресіонізму в музиці Клодом Дебюссі, керівником художньої колонії Гарджілес Анрі Жаме, художником Аланом Остерлінгом. Саме Анрі Жаме запросить його на пленер в Гарджілес. Там Белле разом із іншими художниками підготує матеріали для спільної виставки, яка відбудеться навесні 1930 року. Вечори я проводив, як правило, в сім'ї Жаме. П'єр завжди грав на арфі твора Дебюссі. Кожна така зустріч усе більше прив'язувала мене дружніми путами до цієї сім'ї. Одного вечора мама Жаме попросила мене намалювати щось у її альбомі. В цьому альбомі одне за одним йшли прізвища найкращих французьких художників того часу. Були там Дерен, Утрілло, Вламін, Ван Донген, Дюфі, Фуджіта, Остерлінд. І що цікаво, знайшовся там сюрреалістичний малюнок чеського художника Зарзаві. Після них, після таких французьких величин, мав набратися сміливості і розпочати свій малюнок. З цієї групи художників мама Жаме тільки мене попросила про це. Він після Франції став тим, ким він є. Той його колір, його форма. Він описує в щоденниках, як було йому тяжко і складно в цій масі течій, в цій масі мистецьких винаходів, тому що життя тоді кипіло, тоді все світове мистецтво народжувалося в Парижі. У Парижі я побачив, що тільки через нестачу засобів та через свою скромність я не зміг стати першим серед перших. Тут, тепер. Гарджілес – це історія його полотен, спілкування з талановитими художниками того французького періоду і незабутнє кохання – Женев'єв Гожар. Моя душа наповнилася тою насолодою, яку людина відчуває, можливо, тільки раз за ціле життя. Це кохання було дароване Господом, залишилось на полотнах у його мистецтві, стало нескінченною любов'ю. Стосунки, які Ерделі перевів,
у свою формулу. Женевєв була найбільш інтелектуальною особистістю із усіх тих, котрі зображені у його літературних творах. Я малював з новими амбіціями. Женевєв розумілася на мистецтві. Вона сама планувала присвятити своє життя оперному співові. Кожного літа вона жила у мистецькому оточенні, в компанії художників, і тому орієнтувалася в питаннях, проблемах малярства. За щоденником, то Женевєв сама пропонувала йому одруження. От, але він не насмілився, і він так і висновок робить, що біда людям з малою вірою, що він не насмілився. От, ну, тут багато факторів грало роль. По-перше, незрівняний якийсь майновий ценз, різниця в майновому статусі, це на нього теж давило, очевидно. Це багаті заможні, заможна родина, а він фактично людина без засобів, практично вчитель з Мукачева, от, який виїхав на 3 місяці у Францію, пробув там 2 роки. Я ніколи не забуду Женев'єв. Думаю, що вона так само і мене. Ідучи в Париж у 29-му році, то він сумнівався, чи він зустріне там, наприклад, цікавішого художника, як його вчитель Карой Ференці. А повертаючись з Парижа вже зовсім під другими вже настроями йде. І про Сезанна захоплено говорить. Бо Сезанн, який зробив якусь революцію в мистецтві, от, і він був, і не преклонявся, але наголошував, що Сезанн для нього є учитель. У Парижі, де твориться світовий напрям, веде лише 5-6 одиниць. Представником фігурального перебільшення є Ван Донген, розмаху Флемінг, вібруючої барвистості Дюфі, ніжно-білих блисків сірості у Стрілло, синтетичної рівноваги сіро-рудих тонів Модільяні, сили ліній Фуджіна і типового нового класицизму або неокласицизму Дерен. Цей художній напрям захопив ціле покоління, але кульмінаційною точкою магічного мистецтва є Сезанн. У 1934 році Арделі їде до Варшави. Ще одна творча відпустка і художні студії. Я постійно шукаю нову перспективу і новий дух. Ці глибокі і складні душевні стани я хотів би схопити, художньо пізнати, оформити і спростити. Тому я маю і хочу сказати багато. Арделі тричі створював, будемо казати, професійні об'єднання. Це перше, він створював його за чехословацького періоду. Другий раз він створював професійне об'єднання художників за угорського періоду і третій раз за радянського періоду. Причому зауважте, що він тричі його обирали всюди головою. І майже з тієї миті, коли повернувся з Парижу, Арделі мріяв про те, що все набуте у творчих студіях Європи він та його друзі-художники зможуть передати своїм учням. Арделі мріяв про академію. Тепер вже не як учень, а учитель. Восени 45-го Арделі організував вступні іспити у так звану інститут-академію, яка не мала юридичних підстав, але учителя це не спиняло. Головне, що абітурієнти були. І 1 вересня 1946 року академія стала Ужгородським художньо-промисловим училищем, яке очолив директор Адальберт Арделі. Це була нова країна, в якій він ще не жив. Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це була не вища школа мистецтв, а промислове училище, яке замість академічних напрямків живопису та скульптури мало відділення художнього розпису та художньої обробки дерева. Утім, це було краще, що вдалося зробити Арделі. Краще після його творів. Це краще заклало фундамент основи, яку Арделі та інші видатні митці Йосип Бокшай, Федір Манайло, Дальберт Борецький, Ернест Контратович, Андрій Коцько назвуть Закарпатською школою живопису. Він давав свободу. Він свій абсолютно стиль викладання мав. І з першого же моменту вишукував кожному ученикові свій спосіб, якому напрямку його вести. Коли були студентами, та він часто не всіх, так 2-3 візьме і каже, зайдіть. Закликав нас до себе додому,
А туди, знаєте, такий час було, що і голодовка була, і то дуже тяжкі часи були. А для студента ще більше, бо треба було жити на ту стипендії, знаєте, на чорному хлібу і кусок котували там по карточкам. Ну, та потім його дружина Магда, так він казав, і ми так казали. Вона наварила картоплі, ми троє четверо, каже, я знав, що ви голодні, давайте буде наїчитися добре, то ще поставив і графін вина. Магда довгі роки жила з митцем у громадському шлюбі. Вони познайомилися випадково. Вона гімнастка, статна, красива, простолюдинка. Але для нього, Бейли, вона стала музою. Він написав чимало її портретів. У їхній історії було багато подій. Пристрасті, зради, злидні і злети. Часом кохання, іноді ненависть. Але разом. Разом протягом десятки років. Вона мала відчуття розуміння його величі. Вона його влаштовувала як жінка, яка постійно була з ним, яка йому допомагала, яка була його натурницею, яка зрештою навчилася ґрунтувати полотна. І яка, якщо було сутужно, могла піти десь продати картину, а то й піти в карти грати і виграти на карти гроші, щоб було за що вечерю купити. У внутрішньому кармані піджака він завжди носив блокнот. Художник любив сидіти у кав'ярні, палити сигару і шукати. Шукав у Бейла нові образи. А коли знаходив обличчя жінки, яка надихала, змальовував його. Магда давала йому свободу. У його житті була одна історія з обмеженням. Він таки одружився. Це було ще одне кохання. Це була ще одна краса. А хіба художник міг інакше? Гарна така була жінка, гарна. Блондин, легко не мала, красиві, багаті були. І дуже ці пристали до Адальберта художники всі, щоб він з нею розписався, женився. Він не хотів, не хотів. І то, і все. Але так йому надоїли, так, то. Що він десь на який час вже, що йому не говорили, не знаєте, то вже друзі, що йому наговорили, і він з тою розписався. Їх шлюб був недовгий. Бейла пішов із будинку на вулиці Берчині і повернувся до Магди. Він розумів, що художник, який в шлюбі, той художник, який абсолютно, ми будемо казати, незалежний від тих сімейних стосунків. І тому, коли ми згадуємо його історії кохання, які він мав, то він порівнював жінок з квітами. Він сказав, ну хіба можна цю не любити, а ту любити. Він кохав. Щиро. І не один раз. Любити означало творити. Була у нього ще одна історія. Її звали Аглая Серені. З нею Бейло був заручений. Кілька разів навіть весілля призначали. Втім, вона стала ще одним нескінченним у його житті. Нескінченність, яка у мистецтві виявилася у портрет А.С. Собі Орделі зрадити так і не зміг. Бідна Аглая. Як важко вона розставалася зі мною. Але я не можу взяти її з собою. Вона б стала перешкодою для мого мистецтва. Він женився уже в момент перед смертю. Тому що його жінка Магда, вона була економкою домашньою. Починалося з того, що вона була натурщицею молоденька. Ну, посвятила своє життя для нього дуже чесно, прекрасно. І дуже багато допомагала йому. Він просто знав. Між прочим, я у нього якраз був у лікарні, тоді, коли третій інфаркт отримав. Він відчував, що він уйде із того світу. І ще й зі мною була така розмова і казав, що я хочу розписатися із Богом, тому що в мене дітей немає, жінки немає. Якщо щось залишатися, щоб воно не пішло, не конфісковано було, вона заслужила то, щоб залишилися всі і речі, які має за нею. Радянський період спільного життя зблизив їх найбільше. Художник не міг адаптуватися до нового устрою в новій країні. Утім, як і нова влада, не хотіла миритися із стилем писання картин митця та визнавати його талант. Надто буржуазно виглядав красень Адальберт, і надто капіталістичними були його полотна. Він любив свободу, а героями тієї сучасності ставали соцреалісти. Цей контраст дуже відчувався і в поведінках, і в всьому. І тому
якось на нього дивлялися, як чи якогось капіталіста, бо ще і в капелюхи такі не носили, як у нас. Попри усе, митець творив. Щось вдавалося. Хоча здебільшого новий Арделі вже не мав того блиску в очах, який так відображався у колористиці майстра. Я останній бачу його роботу, що він малював тут верби недалеко від Ужгорода в Онуковцях. Це вже таке скромне відношення до живопису. Це вже видно, що його заставили так от малювати, натуралістично. Я навіть один бачив етюд, такі смереки намальовані. І відома хатка в Ставному, яка експонувалася в виставці в Москві, тодішні ті метри живопису хвалили його, як він. А він з Бокшаєм, до речі, один мотив писав. От по матеріалах тих пленерів зроблена була ювілейна виставка закарпатських художників України, зокрема, туди, в Москву. І він вже слухав там відгуки Герасимова, відомого художника, що от це хорошо. І йому каже, як ви мене можете хвалити, якщо це упадок моєго творчості. Течія Арделі базувалася на кращих зірцях творчості Сезана, інших художників французької школи. Сам Арделі мав європейську школу живопису. У ждановські часи це вважалося скоріше гріхом, аніж досягненням. Космополіт, формаліст, декадент. Тобто всі ярлики вішали на нього. Тобто він зламаний був. Його осуджували, тому що він був європеєць. Це його зламало, можна сказати, і духовно, і фізично зламало. І в 55-му році, ще в досить молодому віці, він, на жаль, помер. У 51-му Байлабачі написав портрет танцівниці Клари Балух. Дівчини, яку знав від народження. На той час Клара працювала у балеті Закарпатського народного хору. Багато гастролювала. Одного разу Арделі, який любив дивувати і вражати, приголомшив її найбільше. Закарпатський народний хор був включений у програму декади українського мистецтва. І ми мали виступати у Москві. Нас було десь 90 до 100 чоловік. У нас дуже були гарні співаки, бо в основному це були учителі з учительських семінарів, які мали музично-педагогічну освіту, і які ще українську мову, літературну, російську не знали, так знайшли, прийшли співати в Закарпатський хор. І ми всі вважаємо, ми були вся інтелігенція, і куди ми перший раз прийшли, бо були у Москву? У Третьяковську картину галерею. Ми всі туди пішли, куди же? Саме перше, що ми хотіли бачити. І представте собі, коли ми прийшли туди, я заходжу в один зал, в другий зал, дивлюся, моя картина, я. Боже, я скрикнула, а мої всі Клари, та тут і тут. А рядом картина Пікассо. Ніби й неважлива та епоха, те століття, в якому ми жили. Важливіше те, яким чином ми здатні бачити далі свої епохи, хоч завжди перебуваємо в певному часі, що постійно триває. Свої думки, переживання, свій душевний стан, свої мрії та досягнення – усе це Арделі писав у щоденниках та романах. Це не є романи в звичному розумінні. Це романи внутрішніх станів, внутрішніх переживань, візій, фантазій. Як він себе уявляє, він сам себе проявляє за допомогою пера. Його берегла формула – рушійна сила життя, у якій Арделі обрав собі найголовніші складові. І це Іштен, Мюйс, чи Мюйсет, то, ну, я не угорець, значить, це мистецтво, а із Серетет або із Серелем, то він бере не першу букву, наприклад, «С», а бере другу «Е». Так що там досить запутано. То пояснено, справді йде мова про Бога, мистецтво, любов і нескінченність. Мистецтво викристалізувало мене як людину, що стало одним цілим із Всесвітом, що бачить співзвуччя чудової гармонії буття. Був один художник років 10 тому назад, який мав виставку в Ужгороді, звати його Темістокль Вірста. Не знаю, чи він ще живий зараз, а я з ним мав особисту розмову. Ми сиділи в піцерії і згадували. І він каже, я, каже, недавно пам'ятаю, в 60-х, кінець 60-х, роботи Арделі в парижських салонах.
Чи можу я мати хоч бліду надію на те, щоб хоч раз у мене було стільки матеріалу на цій землі, щоб я міг попрощатися з нею з честю, гідною моєї душі? Ерделі – це не тільки закарпатський художник, це наш український художник, і це художник європейського і світового рівня. Іман став живописцем, перед яким були відкриті двері найкращих мистецьких кіл Європи. Одним із фундаторів Закарпатської школи живопису, колористом, майстром пейзажного та портретного живопису натюрморту, художником чистої води та педагогом, який виховав цілу плеяду відомих художників. Його життя мало форму. Бог, мистецтво, любов, нескінченність. І немає кінця тому, що ми шукаємо за межами самих себе впродовж життя. Ваш Адальберт.